Вечір у Черкасах теж протестний. На Соборну площу повернулися мітингувальники. І їх там куди більше, ніж в обід. Олена Берестенко з місця події. На Соборному майдані Черкас зібралися до 1500 активних містян. Вони були налаштовані рішуче і подекуди навіть радикально. Разом вони відразу ринули до стін обласної державної адміністрації. Пролунав звук розбитого скла, і мітингарі фактично притисли міліціонерів, які захищали обласну державну адміністрацію, до дверей. Люди вигукували різноманітні гасла, зокрема «Зека геть», «Банду геть», «Ганьба», «Міліція з народом» та інші. Закликали завтра всіх виходити у п'ятницю на загальнонаціональний страйк о 12-й годині. Ну і, як зазвичай, закликали їхати всіх до столичного майдану, доєднуватися до тих, хто зараз у Києві.